У 2018 році в Кривому Розі має з'явитися три нових пам'ятники. Цей проект реалізовують за програмою соцпартнерства із промисловими підприємствами міста. А приводом для такого будівництва саме зараз послужила 1030-та річниця хрещення Київської Русі. Історичні монументи прикрасять Покровський, Саксаганський та центрально міський райони. Першу скульптурну композицію планують відкрити вже незабаром, яку саме і коли розповів митрополит Криворізький та Нікопольський Єфрем. Першим пам'ятником повинна бути пам'ятник Покрову Пресвятої Богородиці. Якщо Господь благословить і допоможе, то освячення повинно бути. На велике свято, благовіщення Пресвятої Богородиці, це в суботу перед самою Пасхою. І ще дві радісні повинні бути події в нашому місті цього року. Це пам'ятник нашому засновнику місту, останньому кошовому атаману Петру Калнишевському. Тут, в нашому центральному міському районі. По вулиці Петра Калнишевського і, звичайно, по вулиці Володимира Великого, пам'ятник рівноапостольному князю Володимиру. Таким чином, якщо це здійсниться, Бога спасає, місто Кривий Ріг, ще раз засвідчить, що ми, християни, живемо в мирі і хочемо, щоб цей мир благодатний був на нашій землі.